В одеській лікарні, яка приймає інфікованих коронавірусом, відреагували на скандал. До мережі потрапили фото, на яких тіла померлих пацієнтів нібито декілька годин лежать в одній палаті з живими. Світлини оприлюднили волонтери, до яких про допомогу звертаються родичі пацієнтів. Вони кажуть, що люди помирають через нестачу кисню та малу кількість медпрацівників, які не встигають доглядати за кожним пацієнтом. Лікарі розповіли, щодня приймають від 50 людей у середньому тяжкому стані, які очікують результати ПЛР-тестів. Витратних матеріалів та обладнання вистачає. Наразі у медзакладі працюють 24 кислородних точки, а до кінця тижня чекають розширення до 40. Відділення почало працювати з 27-го числа, ви всі об цьому знаєте. Нагрузка сумасшедшая, дійсно пацієнти вмирають. Персонал не завжди встигає вовремя це зробити. Одновременно є такі моменти, коли вмирають кілька пацієнтів. Приймаємо всіх, кто в этом нуждается. В первую очередь это средней тяжести тяжелые пациенты. Можем отказывать только тем пациентам, у которых сатурация позволяет это сделать. Рекомендуем им обращаться к семейным врачам и наблюдаться дома под наблюдением семейных врачей. Такие моменты есть. Средняя тяжесть и тяжелые мы никому не отказываем. Інформація, яка з'явилася у мережі, неабияк обурила родичів хворих, що почали прориватися до лікарні, передати медикаменти та побачитися з пацієнтами. Лікарям довелося звернутися по допомогу до нацгвардійців, які взяли медзаклад під охорону. За словами керівництва опорних лікарень, наразі не вистачає медперсоналу. В деяких випадках через інфікування лікарів коронавірусом медзаклади вимушені закривати цілі відділення.